Так, вітаю вас на огляді. Зараз короткому будемо розглядати в венеціанському стилі жіночу сумочку, виготовлену з натуральної шкіри. Погляньте, ось такі у нас є модельки. Є різна комбінація кольорів, але ми зараз будемо розглядати суто такі поєднання приємних кольорів світлого і бордового. Таке вигідне поєднання кольорів чому? Ви можете її підібрати під декілька образів ласих, під ваш одяг, і вам не потрібно буде змінювати гардероб. І так, ця моделька є виготовлена з натуральної шкіри товщиною до 3-4 мм. В такому цікавому дизайні венеціанському стиль. І з тисненням, це є гаряча тиснення технологія. І ця сумочка може бути ще як три модельки. Погляньте, це одна із моделей, це є просто як сумочка-клач. Другий стиль, це може бути як сумочка, зараз вам покажу її. Вона має всередині, відкриваєте, ви бачите зразу, що вона має ремінці. І ще один, як кажуть, невеличкий бонус-плюс від нас, це є, що вона має всередині таку невеличку ключницю. Ця ключниця для того використовується, що ви можете її причепити сюди найбільше використовувані брілочок або ключі якісь 1-2, і ви зразу знаєте, що вони у вас під рукою. Погляньте, ви просто берете, причіпаєте сюди цей ключик або магнітик, і ви маєте зразу відведене місце, яке зразу під рукою, ви завжди знаєте, що вони зразу знаходяться. Тому що ми знаємо, що буває, що ключі завжди за те, що вони важкі, вони попадають на самий низ, їх важко знайти. Все, ми це якраз розібралися, невеличкий у вас є бонус-плюс, зразу готова ключниця в сумці. Також в комплекті йде ремінець. Цей ремінець для того, щоб ви зразу використовували як сумочку її на плече. Ось невеличкий кат, є такі півкільця, ви за них прищіпаєте ті карабінчики, і у вас вже є готова сумочка, яку ви використовуєте для щоденних потреб собі. Також в комплекті йдуть, бачите, два таких карабінчика, точніше, такі пряжки, які мають зразу дві функції. Вони є як для регулювання висоти, тому що зима, літо, ви змінюєте одяг, і вам буде потрібно відрегулювати під себе під власні параметри висоту сумки. Тому що ви можете носити її на плечі, можете носити її через плече, і вам буде потрібно регулювати. Це все регулюється в досить великому діапазоні, і це друга використовує функцію. Ми зараз покажемо її, як з неї зробити зразу рюкзачок. Просто ви берете, відчіпаєте цей коротший ремінець, відчіпнули. Цей ремінець старайтеся не губити, тому що той, що ви використовуєте для рюкзака, він буде занадто довгий для вас. Відкриваєте сумочку, можливо, ви помітили, всередині є така кишенька, де є ремінець. Цей ремінець використовується для рюкзака, а кишеньку ви використовуєте для зберігання документів або телефону, або грошей. Вона зразу розроблялася під телефон, але люди по-різному її використовують під власні потреби. Це є не принципово. Так, ви знаходите цей довший ремінець. І далі вам потрібно знайти ще два півкільця і сюди якраз проселити цей ремінець. Це дуже просто все, але треба знати певну послідовність, і ви завжди будете кат в курсі. Бо часто буває, що мало хто користується цією моделлю, і навіть не знають, що воно можна використовувати і так, або навіть забувають. Ось ви просто берете, проселюєте, знаходите таку пряжечку, ви регулюєте під власні параметри, власні потреби, висоту собі, і ви маєте вже готову модель. Все, ви маєте рюкзачок, вас зразу звільняється кацю від дві руки, сумочка вам не заважає, і ви вже там стоїте на плечах. Ось така цікава сумочка в цікавому поєднанні кольорів. Може бути будь-яке поєднання кольорів, яке ви позабажаєте. У нас є, бачите, слонова кістка з зеленим, і є рижий кольор з коричневим поєднанням. Може бути інші кольори по бажанню ваші. Чому комбінація цікава? Це за рахунок поєднання кольорів цікавих. І за того, що у вас може бути збільшення, не треба змінювати гардероб, нагадую. Що ви можете собі вибрати, може бути навпаки поєднання кольорів. Тут може бути бордо, тут може бути світлий низ. Так що замовляйте і коментуйте.